Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 жовтня. Сьогодні у випуску. Опалювальний сезон у Сумах розпочнеться з п'ятниці 25 жовтня. У гінекологічному відділенні Центральної міської лікарні завершили капітальний ремонт. Сумське земляцтво у місті Києві відзначило 20-річний ювілей. Опалювальний сезон у Сумах розпочнеться із п'ятниці 25 жовтня. Таке рішення сьогодні ухвалила комісія із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За рішенням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, опалення в дитсадках, школах та лікарнях міста почали вмикати 7 жовтня. Для житлового сектору початком подачі тепла визначили 15 жовтня, але згодом, зважаючи на погодні умови та прохання сумчан, старт відклали. Сьогодні знову зібралися, аби визначитися з датою початку опалювального сезону. За інформацією начальника гідрометцентру, найближчими днями температура повітря дещо знизиться, але справжнє похолодання прийде з наступного тижня. 28-го 9 градусів і вже 29-го зниження 7 градусів, 30-го 7 градусів, 31-го 2 градусів середня добова температура. Ми проаналізували теж температурні графіки по різним сайтам. Бачимо, що в середу вже мінусова температура вночі. Теплопостачальники говорять, готові до вимкнення опалення, але для того, щоб повністю розгорнути систему і подати тепло до кожної квартири, потрібно декілька днів. 4-5 днів. 4-5 днів, так? Так, понятно. Микола Вікторович, що у вас? Ми графіка розробляли теж на 4 і так далі. Ну це житлові організації. Ми ж виконували вже пробний пуст, так будемо його так називати. І вже, мабуть, я так думаю, що житлові організації знають, де у кого які проблеми. А тому я вважаю, що пускати 4 дні достатньо буде. Вполне. Аби до похолодання забезпечити в оселях сумчан комфортну температуру, члени комісії ухвалили рішення вмикати опалення в помешканнях із п'ятниці, 25 жовтня. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. З 1 жовтня стартувала монетизація субсидій. Відтепер їх можна отримувати грошима і самостійно сплачувати за комунальні послуги, або ж обрати варіант автоматичного нарахування коштів постачальникам послуг. Детальніше далі. У зв'язку із монетизацією з 1 жовтня в Україні діє дві форми нарахування субсидій. Кошти на оплату комунальних послуг громадяни можуть отримати як готівкою, так і у безготівковій формі на карту. Безготівково передбачає, що кошти акумулюються на особових рахунках, відкритих в Ощадному банку, а потім банк самостійно розраховується з організаціями-надавачами послуг в сумі, яка призначена чи то субсидії, чи пільги. Готівкова форма передбачає, що заявники, пільговики і субсидіанти отримують так звані живі кошти, якими розраховуються самостійно за спожиті послуги. На безготівкову форму виплат громадяни будуть переведені автоматично. Для отримання коштів готівкою слід звернутися із заявою до Департаменту соціального захисту. При цьому важливо не мати заборгованості за попередній період. Далі, якщо у складі домогосподарства або членів сім'ї особи складу домогосподарства є люди, які значаться в державному реєстрі боржників по сплаті аліментів і не сплачують такі аліменти понад 3 місяці, то житлова субсидія не призначається. Крім цього, субсидії відтепер зберігаються і у випадку смерті одержувача. Коли отримувач житлової субсидії, якому вона вже нарахована, не встиг її отримати в результаті смерті, то таку субсидію може отримувати будь-хто із зареєстрованих членів домогосподарства, з урахуванням доходів якого була призначена така житлова субсидія. До цього механізму не було. Пенсіонери можуть отримати субсидії грошима разом із пенсією. У платіжках розмір субсидії зазначатися не буде. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ.
У гінекологічному відділенні Центральної міської клінічної лікарні номер 1 завершили капітальний ремонт. Як оновлений заклад виглядає сьогодні, перевірив міський голова Сум. Капітальний ремонт гінекологічного відділення Центральної міської лікарні розпочали у травні. Утеплили стіни, замінили вікна, оновили систему електро- та водопостачання, а також систему опалення. На ремонтні роботи із міського бюджету виділили 650 тисяч гривень. Ми відремонтували маніпуляційні, відремонтували малу операційну, операційну зробили більш сучасною з обладнанням, кондиціюванням і проведенням киснем для того, щоб мали змогу робити операційні втручання так, як треба. Відділення оснащене і новим обладнанням, що дозволяє проводити пацієнтам кілька операцій одночасно. У нас 90% це лапароскопічні операції, при тому операції на матки, і матка 16-недільна, велика. Тобто, жінки раніше їхали в Київ, зараз вони і тут. При тому у нас внутриматочна хірургія, яка взагалі ніде не робиться. Несколько частних центрів, але вони тільки роблять діагностику. А от, наприклад, внутрі матки удалити узел, це робиться тільки тут. Також у закладі утеплили цоколь, укріпили фундамент. Нині триває ремонт приймального відділення. Коли ми кажемо про реформу на рівні держави, то ми повинні розуміти, що ми на місцевому рівні також повинні відповідно реформувати наші галузі. Що ми починаємо? Ми починаємо з зміни на краще самих умов, де отримують відповідну медичну послугу наші мешканці. Ми змінюємо умови для лікарів, щоб вони мали відповідне обладнання, щоб вони мали нормальні кабінети, щоб все було відремонтовано і все було на сучасному європейському рівні. На наступний рік, запевняє міський голова, вже заплановано комплексну енергомодернізацію лікарні. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Сумчани, єднаємося. У столиці України відбувся ювілейний вечір із нагоди 20-річчя створення громадської організації «Сумське земляцтво у місті Києві». На урочистостях побували кореспонденти телеканалу АТВ. Усі подробиці свята далі в сюжеті. В залі Національного педагогічного університету імені Драгоманова замало місць для всіх членів сумського земляцтва в Києві. Адже загалом їх понад 800. Академіки і промисловці, митці, спортсмени. Сумчани, що стали киянами, мають у столиці свій земляцький кіш, де й збираються щороку єдиною родиною. Вітаємо оплесками посланців рідної і найдорожчої нам Сумщини. Нас зібрала одне велике приємне родинне коло, ювілейна знакова дата. 20-річчя заснування громадської організації «Сумське земляцтво в місті Києві». Особливо приємно, дорогі друзі і земляки, що ця досить молода дата збігається за ще одним поважним і щирим ювілеєм – 80-річчям утворення орденоносної Сумської області. Ініціатори створення земляцтва нині на сцені згадують, як все починалось. Анатолій Епіфанов ініціював створення об'єднання сумчан, бо багато з них займали високі державні посади і могли допомогти рідній Сумщині. Я хотів би з великим задоволенням, з великою подякою запросити також на сцену голову Сумської державної адміністрації, тодішнього голову, він, правда, і до сьогодні в нас голова, Анатолія Олександровича Епіфанова. Було зроблено розпорядження адміністрації, коротка нарада, а потім збір бажаючих вступити в цю організацію. Вона була перша на Україні, і не повністю всі розуміли, для чого вона зроблена. Я знаю, навіть тоді я розмовляв Кучмі, Леонід Даливич, каже, що ти там придумав ще? Вже не придумав, я придумав те, щоб єднати людей одне єдине, і на тяжкій хвилині теж тоді легко було, що вони об'єдналися і допомагали своїй землі. І після того пішли всі другі області. На ті літа утворювалось дуже багато різних організацій. По багатьох немає і сліду, але ми живемо 20 років. Я думаю, що це хороший старт, це тільки початок, а жити нам ще жити, і зустрічатися, і робити все хороше одне для другого, скільки дасть Бог. В кінці городу мого батька була Конотопська битва. Я не знав, коли там я навчався, а тепер, коли я вивчаю наш край, я знаю, що він найсильніший
нашій Україні. Слава Сумщині і слава Україні! Сумчани беруть активну участь у розвитку української науки і промисловості. Їх імена відомі в багатьох сферах державного життя. Тому перше вітання з нагоди ювілею громадської організації від голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова. Вітання голови Верховної Ради України учасникам конференції громадської організації «Сумське земляцтво» в місті Києві. Переконаний, що робота форуму посилить інтелектуальний і діловий потенціал земляків задля подальшої розбудови Сумщини і зміцнення української держави. Нагорода голові Сумського земляцтва у Києві і від київського міського голови Віталія Кличка. Допомагати, робити добро рідній землі – саме це головна ідея, яка надихає сумчан на справи, говорять на урочистому ювілейному вечорі славетні уродженці Слобожанщини. Що об'єднує земляцтво? Ідея перша – це, безумовно, шан і повага до землі, де народився, де виріс. Друге, безумовно, це вертикальні такі зв'язки – Київ і мала батьківщина. Заради чого? Ну, заради того, щоб бувати там час від часу, і заради того, щоб спілкуватися, і заради того, щоб допомагати. Коли я був міністром освіти і науки, я з великою приємністю підписав наказ, де в Шостці інститут, в Конотопі інститут, а в Кролиці філія Глухівського педуніверситету. Ми видали першу в Україні шеститомну юридичну енциклопедію. Зараз беремо участь у підготовці і виданні 20-томної великої української юридичної енциклопедії і багато чого іншого. Ми завершили нещодавно, ну, буцімто спеціально до нашого ювілею, видання 3-томної енциклопедії міжнародного права. Сумська молодь, що живе у столиці, готова допомогти земляцтву з інноваційними ідеями. Рівно місяць, як я переїхав жити в Київ, і сподіваюся, що сумське земляцтво прийме мене в свої ряди. Ми спільно попрацюємо над тим, щоб був якийсь новий етап, такий новий виток розвитку земляцтва, а все ж таки земляцтво працює для розвитку і Сумщини. Київські сумчани роблять великі справи. Це допомога у відкритті маловідомих сторінок історії славетної землі. Проведення фестивалю, пошук нових талановитих імен. Свою працю втілили у відеофотозвіті про 20-річну роботу об'єднання. Сьогодні ж нагороджують найактивніших земляків. Хочу нагородити найвищою відзнакою Асоціації земляцтв України двох людей. Ми говорили сьогодні про Анатолія Олександровича Епіфанова, який є символом Сумщини, який є одним із організаторів сумського земляцтва. Одностайне рішення учасників ювілейного зібрання, аби сумське земляцтво у Києві і надалі очолював чинний голова. Ми хочемо подарувати булаву, щоб надалі кошовий атаман нашої громадської організації був наш річняк Іван Миколайович. Оцю макітру, да, із пирогами ми даємо дійсно виконавчому директору. Чому? Тому що настане вечеря, і цими пирогами вона буде пригощати всіх нас, земляків. Щоб ми єдналися, гуртувалися і пишаємося тим, що ми сумчани. Від імені голови Сумської обласної ради в святковий день сьогодні цей букет квітів для всіх жінок цього залу. За вагомий внесок у ославлення традицій сьогодення і минулого, за активну громадянську позицію, відзнакою за заслуги перед Сумщиною, хочу нагородити Івана Миколаєвича вас. Я низько кланяюся вам. Дякую і за батьківську турботу. Від обласної влади Сумщини цінні подарунки і книга про славетний край. На ювілейній зустрічі земляки обговорили теми подальшої співпраці, а далі передали вокальне слово митцям. Тетяна Полозова, Олександр Яловець, АТВ.
Майже 100 найсильніших бійців із 11 міст України протягом 2 днів показували свою майстерність у стрільбі із пневматичної зброї та всестильовому бою. У Глухові вперше пройшли змагання на Кубок України із військово-спортивного багатоборства – пам'яті генерала Сергія Кульчицького. Хто виборов перемогу – дивіться далі. Кубок України з військово-спортивних багатоборств у гетьманській столиці зібрав найкращих бійців держави. Помірятися силами та показати свою майстерність на татамі до Глухова з'їхалися близько 100 учасників з різних областей України – Харківської, Київської, Сумської, Запорізької, Кіровоградської, Полтавської, Житомирської та Львівської. Хочу всіх привітати в нашому славетному місті, місті Глухові. Наше місто зараз стає таким центром спортивного активного життя на Сумщині, в Україні. Я дуже вдячний керівництву федерації, що вони обрали наше місце для проведення Кубку України. Шановні спортсмени, хочу вам побажати сьогодні показати, на що, що ви досягли під час своїх тренувань. Хочу вам побажати перемог. Кубок України присвячений пам'яті генерала Сергія Кульчицького. Український військовий, начальник управління бойової та спеціальної підготовки головного управління Нацгвардії, герой України, загинув 29 травня 2014 року в зоні бойових дій у Слов'янську Донецької області. Кульчицький став першим українським генералом, який загинув на Донбасі. За ним дуже серйозно спецслужби Росії охотилися, і в них була задача його знешкоджити. На жаль, я теж бувший військовослужбовець, і наш вертольот, який робив ротацію, забрав генерала Кульчицького, і в цей час спочатку снайпер зняв командира екіпажа, а потім вже ракета попала і весь екіпаж, і 12 десантників на чолі з генералом Кульчицьким загибли. Змагання проходять в 2 етапи. Перший день стартів вимагає від спортсменів влучності у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Найкращих визначають у найсучаснішому тирі на базі Глухівського вищого професійного училища. Завдяки тому, що в місті є такий тир, який велика вдячність керівнику цього закладу В'ячеславу Новікову, це Глухівське вище технічне училище. Ось ми можемо приймати змагання такого рівня, як Кубок України з військово-спортивного багатобор'я. Да? І ось одним із елементів цієї програми була стрільба. У нас є для цього всі можливості, і навіть краще, ніж в деяких містах обласного рівня. У спортивній залі Глухівського національного педагогічного університету імені Довженка спортсмени застосовують ударну та борцівську техніку у всестильовому бою. Змагання проходять у ваговій категорії 18+. На татамі найсильніші спортсмени, серед яких кандидати та майстри спорту. Сьогодні на Кубку України у нас тільки дорослі приймають участь. Це у нас змагання серед еліти, серед найкращих, адже саме з кожної області керівники обласних підрозділів привозили найкращих своїх бійців для того, щоб позмагатися між областями та отримати нагороду кубок. Військово-спортивне багатоборство – це саме український вид спорту. Він був заснований на Україні. Заснований він військовим офіцером Зайцевим Сергієм Васильовичем. Перевага цього виду спорту, ну, перш за все, що це саме український продукт, це по-перше. По-друге, саме в цьому виду спорту всі себе можуть реалізувати, тому що тут є як повний контакт, так і дозований контакт. Анатолій Мережко зі Львову за Кубок України приїхав боротися вдруге. Цього разу точнішими удари були у його суперника. Мене батько відвів на боротьбу в 5 років і з того часу займаюся. Чи був ти вже сьогодні на татамі? Так. Ми програв, але нам трошки спорна була схватка. Взагалі я займався до цього іншими видами боротьби і маю кандидата майстра спорту з вільної боротьби. А саме цим спортом займаюся вже 2 роки. А ось Андрію Савенку слабку сторону суперника на татамі виявити було неважко. Майже 30 років чоловік займається боротьбою, понад 2 роки служив на Сході. Сьогодні виснажений, але щасливий, не стримує емоції. 6 років, ну десь 28 років вже займаюся.
Ну, він мені близький, тому що я сам військовий в минулому і учасник АТО, захищав нашу батьківщину. Це більш військова прикладна техніка. І він мені близький, як військовому. Дуже радий, що переміг, і радий, що допоміг своїм хлопцям, допоміг своїй команді. Приніс таке весоме один бал. Приїхав підтримати своїх бойових побратимів. Я теж учасник АТО, які заявились на змагання і виступають. Приїхав з ними підтримати їхню команду і допомогти їх перемогти. Сумщину на змаганнях представляють 11 спортсменів Глухівського військово-патріотичного клубу «Мужність». За понад 30 років існування заклад виховав не одне покоління переможців. Владислав тільки готується шукати слабкі сторони опонента. Від цього не застрахований ніхто. Але в професіональному спорті повинні завжди поважати свого опонента. Тут нема ворогів, тут є опоненти. Просто серце лягло до цього виду і все. За видовищними боями стежить наймолодший вболівальник – однорічний Тарас. Я дуже так з острахом до всього цього, за всім цим споглядаю. Ну, це буде лише рішення наших синів. Вони займаються спортом козацьким в козацькому клубі «Гарда», але бої в нас ще попереду. Спортивну подію депутат обласної ради Олег Бояринцев називає знаковою, адже Глухів вперше приймає змагання національного рівня. Це сталося завдяки такій системній постійній роботі нашої команди по розвитку матеріально-технічної бази в місті. Навіть не дивлячись на шалений спротив Мішеля Терещенка і остатків його команди, які тут вбивають всю інфраструктуру нашого міста, але нам вдається розвивати дещо. Да? І то, що сьогодні в нашому місті команди з Києва, Олександрії, Запоріжжя, Львова, інших міст нашої країни, і це майстерський турнір. Ті, хто виступають, хлопці тут, вони чи кандидати в майстри, чи майстри спорту. Тобто це достатньо такий високий рівень. І я гордий і щаслив за моє рідне місто. Сумщина буде достойно представлена і на рівні України, і на рівні європейських, і світових змагань завдяки цьому всьому, що ви бачите. За підсумками змагань в командному заліку перемогу вибороли Кіровоградська область, друге місце посіли спортсмени з Києва, бронзу здобула Харківщина. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. Подвійний ювілей. Після сторічної перерви жителі Сумщини відновили традицію проведення хресної ходи на честь небесної покровительки нашого краю – Корсунської Шпилівської ікони Божої Матері, відомої чудесами зцілень. А вперше віряни рушили із Шпилівки до Сум 160 років тому. І з тими, хто здолав історичний маршрут у 2019 році, спілкувалися наші журналісти. Від Шпилівки до Спасо-Преображенського собору. Від дня останньої хресної ходи з чудотворною іконою минуло рівно 100 років. Благочестиву традицію віруючих предків сьогодні наслідують нащадки. Попри нелегкий шлях і тисячі пройдених метрів за плечима, у серцях вірян небо, яка радість. Для пані Лідії маршрут розпочався у Лебедині. Літургія пройшла і вийшли часов 11, дійшли до Ворожби. Вечором в Ворожбі вечірня служба була, пройшли 23 кілометри. І сьогодні утром до Шпильовки нас довезли, а зі Шпильовки до Сум теж 16 кілометрів йшли. Нормально, слава Богу, з Божою допомогою. У піднесеному настрої і жителі Шпильовки. Я живу в Шпильовці, не тільки 10 років, як ми туди переїхали. І чесно вам скажу, це була моя мечта, це була мечта моя всю життя. Слава Богу, я це дождалася. Я знала, що ходив в хресний ход. Ми сьогодні являємося свідчим просто такого события, така велика радість. Дай Боже, щоб ця традиція сохранилась і на наступний рік, і на третій день Пасхи повернулись. Слава Богу за все. Просто велика радість. Одна із назв ікони Божої Матері прозрінна через чудо зцілення сліпої від народження дівчинки. Когда протирала эту иконочку, она сказала: «Мама, правда, что она написана на листе железа?» Мама сказала: «Правда». Она сказала: «Как бы мне хотелось ее посмотреть». И она через секунду прозрела, говорит: «Мама, я вижу, она правда на листе железа». Тогда установили праздник. Ее приносили на третий день Пасхи из Шпилевки крестным ходом.
До 1859 року Корсунська ікона знаходилася у Шпилівському Покровському храмі, а вже під час революції її помістили у художній музей. В 30-х роках там сталася пожежа, яка знищила майже усі експонати, але ікона залишилась непошкодженою. Після цього її передали до Спаса Преображенського собору. Ми повинні молитися к ней, щоб заступниця усердна рода християнського спасала, сохраняла наш град, нашу страну, а також всіх православних християн. Відслуживши молебень на місці зруйнованого Покровського храму у Сумах, учасники хресної ходи рушають серед містя. З праздником Корсунської ікони Божої Матері. Крестный ход – это благодать Божья, это молитва, это Господь все слышит в крестном ходу, вот, как никогда. Ну, он вообще в молитве слышит, а в крестном ходу особенно. Вот. Ну и потом мы как бы ленивые, нерадивые, а в крестном ходу мы все вместе, соборная молитва, она дает большую силу. У нас сейчас очень много проблем в стране, в семьях. Поэтому нужно идти и молиться. Всех призываю идти и молиться в крестные хода. Бежать нужно в крестные хода. Вже у соборі шикується черга захочих вклонитися православній святині. 20 лет назад я попала в храм, я когда подошла, я не видела ничего, там было все темное. А через секунду я увидела ручку, и она показывала лик не всем. И потом только я через несколько лет я увидела полностью ее лицо. А сегодня тоже такой день, когда 10 лет назад у нас эту икону, ну, нехорошие люди, они ее аккуратненько у нас забрали. Но я думаю, Господь управит, и она вернется. Спасибо, Господи. Із думками про мир і злагоду в Україні та родинах віряни підносять молитви до небесної покровительки нашого краю. 22 жовтня виповнюється 160 років з дня проведення першої хресної ходи із Шпилівки в Суми з чудотворною іконою Божої Матері і 100 років від дня останньої ходи у 1919 році. Подвійний ювілей ікони, яка явила чимало чудес зцілень і відновлення традиції, жителі Сумщини сприймають як добрий знак небес. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.tv.sumy.ua або ж на нашій сторінці у Фейсбуці. Далі дивіться прогноз погоди. Гарного настрою вам і тільки добрих новин!